Росія бряцає зброєю, але Сполучені Штати не залишать Україну наодинці в разі нової агресії. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін в телефонній розмові з українським колегою Андрієм Тараном. Обговорили загострення на Східному фронті та масштабне перекидання російських військ до українського кордону. Докази цьому весь тиждень публікують в соцмережах. В прикордонних областях Росії фільмують ешелони з бронетехнікою та військовими вантажівками. Бронетранспортери та БМП бачили й на Кримському мосту. Скупчення російських військ біля українських кордонів та на окупованих територіях обговорювали в НАТО. А в Держдепартаменті США закликали Росію не погрожувати Україні. Ми знаємо про звіти української розвідки щодо переміщення російських військ біля українського кордону. Ми обговорюємо підвищення напруженості та регіональну напругу щодо партнерів НАТО. Секретар Блінкен та голова Об'єднаного комітету начальників штабів говорили з українськими колегами. Також радник з питань національної безпеки говорив з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Ми підтримуємо тісний зв'язок з нашими партнерами в Києві. Ескалацію бойових дій та нарощення російських сил біля українських кордонів обговорили президенти США та України. У півгодинній розмові Джо Байден запевнив Володимира Зеленського у підтримці української незалежності. Підтримав стратегічне партнерство та євроатлантичні прагнення України, повідомляє американське видання.